Хоча від повені минуло 2 місяці, громада Білих Ослав ще й досі не може оговтатись від наслідків стихії. Вдова та мати 4 дітей Світлана прийшла під стіни сільської ради шукати справедливості. Жінка отримала 50 тисяч гривень матеріальної допомоги, хоча вважає, що кошти були розподілені неправильно. Її оселю затопила вода і зараз будинок непридатний для проживання. Коли виявилися ці списки, то я подивилася, то в мене друга категорія. До мене навіть не хотів ні голова прийти, секретар прийшов так. Здалека пофоткали і все, і вони поїхали. Я не знаю дотепер, які там фотографії вони до мене приліпили, що там, як вони там, я цього не знаю. Я просила в голові, дайте мені хоч одну машину, бо я на Молві везла. Люди допомагали всі селом, багато було чоловіків, жінок, всі селом допомагали. Голова сказав, що нема у нього машини. В хаті була вода отак. А коли освітлили, коли я побачила, що секретарки взяв один син, другий син, чоловік, невістка, сваха, свахи мама, свекруха, брат, який жодного там води у нього не було, бо він в Бережку живе, взяв по 50 тисяч, взяв його син і взяла його жінка. Вони взяли, що їх взагалі не затопило, їх взяли 100 тисяч, а мені дали 50. Дуже, дуже стало обідно. Про неправильний розподіл та розкрадання коштів говорять і інші жителі села. Депутат районної ради, він же мешканець Білих Ослав Микола Дячук, розповідає, люди звернулись до правоохоронних органів, шукаючи справедливості. Наше село піднялося і всі почалися обурюватися з рахунку тому, що люди, які дійсно насправді потерпілі, вони не отримали ніякі відшкодування. А які не потерпілі, то вони відповідно отримали відшкодування одній сім'ї по 7 чоловік, по 11 чоловік від 20 до 50 тисяч гривень. На одного, так. У нас і всі працівники Білославської сільської ради з своїми родичами, своїми невістками, кумами, сватами і так далі. Отримали допомогу, так. І село хоче відстояти свою думку в рахунку з тим, що є такі люди, які дійсно постраждали, а вони до сьогоднішнього дня не отримують ніяких грошей. Їх акти десь попропадали, заяви десь, не знати, де сиділи. Відповідно, село почало збиратися біля сільської ради в п'ятницю. Жителі села делегували мене як представника від села, і я написав офіційну заяву у відділ надвірнянської поліції начальнику про те, що є така справа розкрадання грошей і присвоєння працівниками сільської ради. Почути думку сільського голови Миколи Щербюка 25 серпня нам не вдалося, оскільки його не було на роботі. І ми спробували йому зателефонувати. 23-го у нас сталася ця біда. 24-го була сесія. Затвердили склад комісії. По підтоптаних будинках я йшов по вулиці так поспівчувати перший день. Подивитися і прийняти якісь міри, тобто зв'язку сесію. Після того ми зняли на квадрокоптер усю біду, почали готувати на берегоукріплення. Це я вже займався по берегоукріпленню, по мостах, по дорогах. Готували, бо то ж треба кошториси писати. Комісія це не робила. Це я їздив, писав, звертався у різні інстанції, значить, ми кошториси всі є. А комісія наша займалася по відшкодуванню, по написанню тих актів, які вони підготували. Оці родини, я знав за свою сестру, я знав за свої будинки, всі третя категорія, але це вже дали в послідну чергу. Ми навіть не було би не подавали, якби було. А оці, що родинні, отакі там є. Не спішив би я з поспішними висновками. Поспішний висновок дати слідство. Так, десь я чимось там не згідний, я їх побачу тільки по інтернету. Тобто, раніше я дану документацію не завіряв, я буду давати на суд. Є порушення сесії, процедура проведення, буду співпрацювати з слідством. Я знаю, в якому зараз становищі тупіку це селищна рада. Але повірте, після тої п'ятниці, коли мене тримали від 8 ранку до вечора, і обзирали, і обзивали, і кажуть, і всяко принижували, в мене здало трошки здоров'я. Чуть-чуть.
я звернувся, правда, до сімейного лікаря. Я не хочу, щоб люди, щоб пастор, священники, люди звинувачували поспішно. Я їх розумію, я на їх стороні, на стороні ті, що не можна красти гроші, так. Але якщо зробить слідство, що не казати, навіть якщо причетний я буду, я не причетний. До тих коштів, які зараз, про які йде мова, я не причетний. У селі кажуть, громада лишилася сам на сам з проблемами, які завдала стихія. В урочищі Водичне досі не ліквідоване величезне урвище. Люди бояться за життя дітей та звертаються до президента за допомогою. Державний акт на це зіклали. Кошторис є 978 тисяч, ну і надальше подій ніяких не відбувається. Ну, ми зверталися до голови сільської ради, зверталися у всіх структур, що цей, що ніхто не реагує на це. Так як яма далі от продовжує, ви можете подивитися, вона була от по цей паркан, от вона. І від даний час вже пройшло 2 місяці, вона просувається і перекриває просто-напросто дорогу. Ну там можна засипати великим габаритом, дуже величезним, щоб зробити якусь подушку на цьому. І на тому можна побудувати там, або з габіонів, або вже так якимось лісом кашицю і засипати її вже. Там чи зарінком, чи якимось каменем. Що якщо цей міст тепер не робити, а тягнути резину ще місяць-півтора, то потім підуть дощі і такі затяжні, і це буде пливсти, бо воно вже пливе. Тобто я, в мене така просьба до нашої власті, я взагалі звертаюся до президента Зеленського особисто від імені своєї сім'ї і цих жителів, щоб він допоміг. Бо просто це з кожним днем воно буде осідати і пливсти вниз. Жителі села розповідають, хоча після повені минуло 2 місяці, наслідки стихії не ліквідовано і допомоги з боку влади немає. Затопило, у мене було ціле подвір'я, у мене отак як вода, оце все вода сюди текла і тут, і до хати, і в хаті була. Я з дитиною з хати тікала, бо не було виходу, у мене другого. Я зверталася, заяви прийняли тільки, що тут на вивіз. Обірвало мені хату на округи. І отам ще з тої сторони, отам дорога, отут, оце все, одеше навіть ще не розгорнула це. Та й що? Та й онде дивіться, шопа оде весе. І дві машини, машина дров пішло, бо цього плоти все звалило, цю стодолу онде завалило. І це все пішло моє, і там моя дорога дуже обірвалася. Що видумає, ніхто нічого не думає навіть робити, приблизно. Кажу, що буде трактор колись грузити на зарінку задурно, але за свої кошти машину брати. Ну, звідки ці баба візьме, сюди скільки? Машин 50. Шкурування отримали, дали 20 тисяч. Третя категорія. Сваркали, сказали, що це не положено мені. В останню очередь? Це що так, більше ні. А самі понабирались, от сусіди понабирали по 100 тисяч, по 50, по 70. А мені 20 тисяч і все. Оце, що в мене лишилося, все. Ні паркана, ні нічого, ні дров, ні пса, все забрало. І зараз по поводу берега укріплення, от доробили цю дорогу, далі ніхто, нічого, тільки що дзвонив в область, сказали, що немає ніякого ні проєкту, Коля, ні проєкту, нічого немає, нічого ніхто не склав, ні берега укріплення, нічого не буде. 2 неділі тут в мене працював трактор, це вже порозгортали тут, люди йшли своїми силами допомагати, друзі, родичі, що йшли допомагати одні одним. І ніхто нічого, дали 20 тисяч, як вже з криками. Ні, лишіться. По третій категорії. А собі понабирали з сім'ї по 4, по 5 чоловік, понабирали по 2-й категорії. Було усюди, у підвалі, що дотепер видно, де у вікна нема, дивіться, там забудку псичу, все повиривало. Забрала берега, забрала міст, забрала. Ми зверталися у сільську раду, вони сказали, що нам поможуть. Надали мені 20 тисяч гривень, по поводу берегоукріплення нічого так і не рішилося. Ні моста, ні нічого. Казали, що щось буде рішатися, а так нічого і не рішалося. Білогославська проблема набрала розголосу далеко за межами села. Питанням зацікавились правоохоронні органи. У поліції кажуть, по цій справі розпочати досудове розслідування. На Надвірнянську ділу поліції надійшло колективне звернення жителів села Білогослав Надвірнянського району з приводу неналежного розподілення коштів щодо відшкодування потерпілих внаслідок повені 2020 року. За вказаним фактом слідчим відділом Надвірнянського ділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру судових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це за фактом
зловживання владою чи службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки інтересам громади чи держави. На даний час досудове слідство триває, проводяться необхідні невідкладні слідчі дії. Хотів би зазначити, що хід розслідування кримінальних проваджень знаходиться на контролі як керівництва Головного управління національної поліції Івано-Франківської області, так і керівництва обласної прокуратури Івано-Франківської області. Процесуальне керівництво здійснюється над Вірнянською місцевою прокуратурою. Наразі у селі чекають на допомогу. Поки проблему не вирішено, депутати на позачерговій сесії прийняли рішення про дострокове припинення повноважень голови.